Тростянській громаді було 8 одномандатних виборчих округів, зареєструвалися 22 кандидати, перемогли. Богдан Навізівський, Світлана Кондратенко, Оксана Підкова, Лариса Москаль, Василь Симотюк, Галина Авраменко, Михайло Якимець, Леся Гевко. Усі кандидати – самовисуванці, повідомила голова виборчої комісії Товстенської громади Любов Філіпчук. За її словами, вибори пройшли без порушень, у голосуванні взяли участь 1069 осіб. У Саранчуківській громаді було 3 одномандатних виборчих округи, зареєструвалося 6 кандидатів. Мандати отримали Лілія Яравлюк, Оксана Дзьомба, Роман Наконечний. Усі кандидати – самовисуванці, вибори пройшли без порушень, у голосуванні взяли участь 156 осіб, повідомила секретар виборчої комісії Саранчуківської громади Руслана Глинка. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик прокоментував проведення виборів у цих громадах так. Щодо виборів в Саранчуківській ОТГ, то там вибори відбувалися в Літинській сільській раді. Щодо порушень під час дня виборів, то були десь вже класичні порушення. Це те, що виборці приходили без паспортів. Також були досить незначні порушення, які стосувалися процесу підготовчого засідання, самого засідання, тобто відповідно процедури виконання тих, які передбачені в плані послідовності. І десь були такі також незначні порушення, що стосуються підрахунку голосів, мається на увазі також дотримання певних процедур. Але загалом вибори пройшли спокійно, тобто значних порушень, які б вплинули на хід голосування, не було. За даними Товстенської селищної виборчої комісії, відповідно, вибори відбулися, скажімо так, досить також спокійно. Наші спостерігачі були на виборчих дільницях в цей день, де також якихось значних порушень не було зафіксовано.